Привіт всім, з вами знову програма Handmade, і ми ваші ведучі Андрій і Іра. Сьогодні знову ж таки, вже не в перший раз, з нами в гостях Елона Бродська. Добрий день. Чудова і неординарна особистість, так? Сьогодні тут купа таких речей, є дріт, є пір'я, і чим воно пов'язане? Багато інструментів. Так, на перший погляд несумісні мідь і пір'я, але ми будемо сьогодні робити таку прикрасу, яка називається каф. Ось щось приблизно таке. Ось що це таке? Да. Вона, ця прикраса одягається за вухо, тобто не треба проколювати вуха, якщо хочете щось, якусь прикрасу от на голові носити, можна от таке от. Ну, я пропоную, щоб було зрозуміліше. Ми з Андрієм це приміряємо. З Андрієм, дивись, Андрій, тобі пасує під твій. До речі, це не тільки жіноча прикраса, це ще й чоловіча прикраса. У мене остання якраз так. Реально чоловіча? Так. Андрій, тобі дуже пасує. Я би, чесно кажучи, я би відрізав пір'я і поставив би туди навушники. Я би тобі вухо відрізала. Це, до речі, як блютуз-гарнітура, воно так само одягається. Принцип такий самий, так що далеко. Чесно скажу, особисто я з такою назвою як каф і взагалі з таким виробом я не знайома. Андрій, ти знайомий? Ми сьогодні будемо це вперше робити, тому будемо обов'язково вас слухатись і виконувати все. Розповідайте, що нам знадобиться для цього? Нам знадобиться для основи цього кафу, як ви бачите, це основа з міді. Значить, нам знадобиться мідний дріт різного... Трансформатор. Так, і це в кого що під рукою. В принципі, товщина цього дроту не має аж такого суттєвого. Ну, не дуже товстий, він має бути і не дуже тонкий. Для наших виробів нам знадобиться великий шматочок цього, чи? Ні, от для основи приблизно навіть коротший, от сама основа – це форма ось цього кафу. Ось. І для обмотки, да, трошки довший. Ми потім його розмотаємо. Це якраз хватає цієї довжини на один такий каф, довжини одного проводу. Десь от такі от. Так, все зрозуміло. І пір'ячко, так? Так, і пір'я. Пір'ячко, які самі назбирали. Взагалі-то каф – це не обов'язково з пір'ям. І якраз таки не зовсім з пір'ям робиться, але так як я дуже полюбляю цей матеріал пір'я, я багато чого з нього роблю, то у мене каф з пір'ям. Бусини для прикрашання. Наждачний папір за чим? Навіщо? Там, може, будемо відрізати дріт, там трошки гостре воно буде. Ага. Там буквально чуть-чуть треба затерти буде. Нам потрібні плоскогубці, круглогубці, бокорізи, щоб різати дріт. Ну, ножнички, щоб відрізати пір'ячко, клей, щоб їх не тільки зажати дротом, але й зафіксувати на так, для більшої прочності клеєм. І нам ще потрібен нашатирний спирт, або розчина м'якова називається. Потім скажемо до чого. Ну що ж, я пропоную приступати до роботи. Ми підготували для себе всі інструменти, які нам знадобляться, і контролюйте дію. Ми вже розмотали проволоку. Розмотали, так. Тоненько і товсто для основи. Так, ми підготували дріт. Один товший має бути. Може бути ще товший, ніж цей, але я знайшла такий. Нічого, ми його обмотаємо більш тонким, і він буде у нас пружний, нормальний, основа нормальна. Далі, у мене є така куплена готова основа для кафу. Чому? Тому що саме перші рази, коли я експериментувала, робила каф, я його робила там трошечки іншої форми, і він то не тримався, то затискав мене. В общем, дуже багато було таких мороків з цим всім. Тому я купила і лишила собі один для форми. Ми прямо по ньому зараз будемо вигинати нашу основу. Ну, а в кого немає такого лекала, то, в принципі, може взяти можна... асистента, він може по вуху обігнути. По вуху, так. Ну, це так, да, можна. Ну, але для тих, хто дуже лінивий, хто так, немає, може собі купити то... їх готове. Так, і є ще такий спосіб нам намалювати на листочку паперу і потім і прямо по листочку просто... обводити дріт. Спочатку ми зробимо ось такий. Якщо ми хочемо ще прикрасити камінцями або бусинами, то ми зробимо такий кружечок спочатку. Тобто починаємо ми з кружечку. З цього боку, угу, да. Спочатку. Тобто, робимо, щоб робимо такі дві загогуліни, три для бусин. Так, можете хоч 10. Скільки вниз особливо можна продовжити, вони будуть тут звисати. Я пропоную, в принципі, вам приблизно зорієнтуватися, в яких кольорах ви будете. А щоб по бусині зробити цей кружечок. Тут різні діаметри цих бусин, щоб приблизно вже ми розміри трошечки могли. Іра, ти який береш? Червоний. Чи зелений до сукні? Я би пропонувала вам зелений. Червоний під губи.
Так, ми це посипаємо. Це скільки їх знадобиться? І тут є 4, можете 3 зробити, можете 2, як завгодно. І от орієнтовно робите кільце, залишаючи відстань, коли ми будемо обмотувати навколо бусини, у нас має бути трошечки відстань, навіть більше, ніж я тут залишила. Тобто, ну так, майже 2 рази більше, ніж бусина має бути кільце. Починаємо, беремо круглі губці. Ручну ми це закрутити не можемо, правильно? Ні. В кого які пальці? Маленькі кружечки – ні. Великі вигибати – так, да, ще зможна. А ну, маленькі будуть нерівно. Так, ми починаємо. Можна спочатку зашкурити, до речі, щоб потім не гратися. Можна кінець цей, що обрубаний. Трошечки його, щоб він нам не поцарапав нічого. Беремо за самий кінчик і починаємо потрошки робити кільце. Отак, дивіться, може, як я роблю, а потім по чуть-чуть, не спішіть, не спішіть. Так, ну от приблизно такого розміру. Угу. Отак, чудово. Трошечки вирівнити на один рівніший. Так, отак. Готово? Далі по черзі будемо брати. Беремо нашу основу. Кружечок десь отут буде у нас. Ось так. І ми... Можна вручну, без круглогубця, бо великий елемент, можна вручну. Приблизно, тому що ми ще будемо потім рівняти, але приблизно маємо довжину, от приблизно такі. Можна на цьому зупинити, зробити ще одне кільце. Де це? От як тут. Ось. І на цьому зупинитись, ніяких бусин, нічого не робити. Це, в принципі, вже, якщо ми хочемо показати красу пір'я, то нам цього досить. Але щоб показати, ми не шукаємо легких шляхів. До речі, ця техніка називається wire wrap, я забула сказати, плетіння з дроту, wire wrap. Для того, щоб показати основи саме цієї техніки, ми зробимо з бусинами. Тобто ми доробили до кінця і далі ми продовжуємо якби вниз, щоб нам, ну от скільки вам хочеться, стільки можете накрутити цих кілечок вниз. Тобто бачите, в мене тут дві, можна довше, бо вони не дуже видно, можна ще накрутити. Це не відрізаючи дріт ми робимо. Тобто починаємо так само, як ми робили тут кільце, такого ж розміру накручуємо потихеньку. Можете в ту сторону, в іншу, там дивіться. А як з першого кільця перейти в друге? Якщо ви крутили в цей бік, можете тепер в цей бік закрутити. Для цього трошечки ще прийдемось туди, на центр, і починаємо закручувати в цей бік. Так, коли ми останнє кільце докрутили, ми вже можемо відрізати наш дріт. Зашкурили трішечки його, бо деякі бокорізи дуже гострі края залишають. Да. Не дуже я, напевно, хазяйська, і це все перший раз. Беремо зараз тоншу проволоку. Вона має бути досить довга. Починаємо зверху. Беремо зараз наші бусини, які ми там повибирали. Зелені. У мене червоні, вони камінчики. До речі, це все каміння, це кошачі око. У вас бирюза, а у мене корал. Але у мене не круглий, а такий неправильної форми. Це я буду експериментувати зараз. Нам спочатку треба зафіксувати наш дріт. Беремо кінчик і починаємо його. Спочатку можна навіть ручну його намотати, зачепити. Ми зачіпляємо за наш круг? За основу, так. Да. Підтягаємо плоскогубцями чи круглогубцями, тому що дріт – це не нитка. Він так вам рівно просто так не буде лягати. Тому, але намагайтеся плотніше до основи його накручувати. Так, коли ми обмотали перші там 4-5 кілечок навколо основи, просуваємо нашу бусину всередину, це, і продовжуємо робити ту саму роботу. І так вона буде закріплена у нас, так? Так, так. Да. Ще робіть так 4-5 обертів. Розправляючи кільце оце, щоб воно не заламувалось, щоб не от у вас заламало вже.
Ну що ж, поки нас чекає довга і клопітка робота, ми пропонуємо вам все ж таки детальніше дізнатися, що ж таке каф. Handmade. Хто в наш час не знайомий з таким пристроєм, як Bluetooth? Але мало хто уявляє, звідки виникла ідея зовнішнього вигляду і системи кріплення цієї завушної гарнітури. Розробники ж звернулися до світу моди і взяли за основу сережки кафе. Ця оригінальна і стильна прикраса дозволяє прикрасити вушко, не проколюючи його. Сережки кафе настільки різноманітні, що описати кожну модель окремо нереально. Адже їхня історія сягає своїм корінням в античний світ. Першими офіційно визнаними сережками подібного типу були сережки, знайдені в могильниках Британії. За попередньою оцінкою, вони були виготовлені за 2300 років до нашої ери. Індія – це країна, в якій особливо дорогі і модні кафи одягаються на честь виключно важливих подій. Кафе в Індії – це не тільки прикраса на вуха, це цінність, яка передається з покоління в покоління. 18 століття – час блиску величезної кількості алмазів. І негоже було сережкам відтягувати царські вуха великої імператриці Катерини II. Надалі історія цих творів мистецтва була овіяна мороком. Але вони повертаються до нас в 20 столітті. У 50-х роках, коли відгриміла Друга світова війна і населення Європи прийшло до тями від всіх перенесених жахів, прекрасна половина забажала краси і розкоші. Цей період представлений розвитком біжутерії з використанням дорогоцінних каменів. У той час головним призначенням каф стала прикраса вуха, мочки і скроні. Вони повинні були блищати і переливатися. На початку нашого століття модні бренди та будинки моди влаштували марш перемоги каф. Вони широким строєм вийшли на подіуми і червоні доріжки. Не відмовляйте собі в задоволенні, долучайтеся до сучасного світу моди і відчуйте на собі всю красу вікової історії. Handmade. Ось ми з вами намотали невеликий шматочок дроту, але на цьому ми поки що зупиняємось, тому що в нас є наступні вказівки. Так, ми починаємо. Давайте ще раз подивимось остаточно, вже як намотується ще буквально. Плотно це робити один до одного кільце. Чим плотніше, тим воно краще виглядає. Як пружинка таке от виходить у нас. Далі, ми, не доходячи до верхівки, починаємо робити основу для першого верхнього пера. От, так як отут. Бачите, воно не на самій верхівці, а одне спочатку йде з боку, потім на верхівці це вже друге перо буде. У нас ніби є структура така дія. У нас була основа, тепер ми відмотали початок і потрібна основа для пір'ячка. Так, для цього. На чому воно буде це триматися? Це ж самий дріт, що ми обмотуємо. Ми робимо таку довгу петлю, приблизно 2 сантиметри. Ось так. Вверх, і навіть пальцями можна притиснути так. І продовжуємо займатися тим, чим займалися, обмотувати навколо. Продовжуємо обмотувати, так? Так, продовжуємо так плотненько обмотувати. Ну, дивимось, скільки там, ще сантиметр обмотуємо і робимо другу. Тут вже скоріше воно йде, бо у нас без бусин воно легше. Можете прямо так на... Але воно плотненько, правильно має бути? Відступу ніякого не має бути? Як струна, отак натягніть її, і так легше. Тому що каф, чим простіше каф робити, що немає замкненого кільця. Ви побачили вже, коли ми робили бусину, важко, тому що кільце замкнене і треба просувати постійно дріт. Так, так. А тут ми просто обмотуємо, як от браслети, наприклад, теж так от можна кільце робити, трошки легше воно йде. Чим більше пір'я, тим довше робити ці петлі. Чим менше пір'я, нам не потрібно отут накручувати аж такі довгі ці основи для пір'я. Тому це все залежить від матеріалу і задумки. Але зовсім короткі також не робіть, бо не буде за що чіпляти пір'ячко наше. Все, ми завершили обмотування дротом основи. Кінець ми обрізаємо і кінчик круглогубцями дуже акуратно туди підсуваємо всередину, щоб він нам не царапав нічого, не одяг. Всередину до камінця, так? Так. Все, у нас от є такий йожик.
Зараз ми... Креветка панк. Так. Робимо з цих наших довгих таких вузьких петелек, робимо основу для пера. Для цього ми беремо круглогубці і робимо пружинку таку, починаючи зверху. Значить, там уважно дивіться, яке у вас буде пір'я, щоб не дуже вузьке, щоб перо туди влізти змогло, і не дуже широке, щоб воно не вилітало. Да, у вас усіх, напевно, буде по два пера, але у мене більш тонкі, тут більш товсті. Ну, от на круглогубці десь приблизно діаметр пера. Приблизно діаметр пера робимо. І закручуємо отаку, от дивіться на мене, як я роблю, спіральку закручуємо. Ось так. Коли докрутили, робимо вертикальне положення. Ось так. Ну, потім, якщо що поправимо, то таке, то от. Я думаю, що у готовому варіанті наші ці прикраси можна гарно поєднувати з різним одягом, доповненням буде. Так, звичайно. І, до речі, хочу сказати, що у нас хоч літо закінчується, чи вже осінь, багато хто може подумати, ну, навіщо нам зараз це пір'я, вже зима скоро. Але я вам хочу сказати, що така прикраса на Новий рік до вечірнього наряду дуже буде гармонічно виглядати. Так що це не тільки літня прикраса, це взагалі для якогось виходу в світ, тобто дуже гарно буде виглядати. Ми закінчили робити нашу основу, але тепер, щоб вона так не блищала, а була більш такого благородного відтінку, ми проведемо з неї такий хімічний досвід. Відкриваємо лабораторію, нашу хімлабораторію. Так, ну, знову буде запах неприємний. Значить, нам потрібно для патінізації, штучної патінізації, наш етерний спірт або розчин аміаку, він ще називається, коробочка або баночка, щось, що закривається плотно. Якщо це банка з пластмасовою кришечкою, можна зверху зробити дирочку, туди просунути якусь петлю і підвісити прикраси зверху. У мене ось такий варіант. Така коробушечка, сюди просунути, щоб на нього вішати там прикраси. Ось. Так, зараз трошки так... Камінці при цьому всьому не пошкоджуються, нічого ні. Не буде. Навіть можна і з пір'ям робити, я там щось маленьке робила, з пір'ям вже і потім туди. Нічого страшного не буває. Тільки воно діє, реакція діє тільки на метал. Тому розуміло. Все решта якби не страждає. Так, пару краплять, щоб освіжити, що там вже щось було. Бажано, щоб самий вироб не встав. Зараз поясню. Так, складаємо всі наші, так, щоб вони, так, і закриваємо плотно, і дихаємо. Так, це теж закриваємо. Про патіну, значить, патіна буває зелена, синя, буває просто так, як отут на капіону, того шоколадного відтінку. Я от більш такі люблю. Ну, дивлячись, що ви робите. Нам за вухом не потрібно дуже там експериментувати сильно, тому що воно потім може на шкіру перебиватись. Там агресивне середовище і так у нас за вухом є. Тому ми багато не тримаємо, буквально 2-3 хвилини. Чим довше тримається виріб в цих парах аміаку, тим він стає, ну, він вже може набути навіть от зелений, синій стати, от таке. От. Тобто він більш такий вже состарений, да, зістарений. Ось, тому ми тримаємо всього-навсього, там, ну, 2-3 хвилини. Ми навіть побачимо, як він змінює колір на очах у нас. Handmade. Так, вдихнули, затримали дихання, ми відкриваємо. Андрієвий навіть став темніший. Темніший, він був ближче. Можна протерти, промити водою, але, в принципі, він випаровується сам. Нам потрібні саме пари аміаку, а не рідина. Тому нам... Для цього ми і спонжик туди так, поклали, для цього так? Спонжик, для цього ми закриваємо плотно той посуд, де ми тримаємо це, щоб не випаровувалось зайвий, ну, і щоб не дихати, ну, і щоб воно подіяло саме на метал, а не на всю кімнату нам. Ми для себе вже підготували так, пір'ячка, композицію. Хочу сказати, що коли я роблю цей каф, то
Більше часу, ніж обкручування це дротом, виходить на те, щоб підібрати цю ікібану, цей букет пір'їв. Тобто зробити так, щоб було дуже гарно, щоб пір'я йшли в одну сторону, тому що вони... Тому що це природа. Так, це природа, двох однакових не буває, то треба так підібрати, щоб воно дуже гармонічне було. Нам залишається що? Просто так, ставити це пір'ячко? По-перше, ви маєте вирішити, на яку сторону буде каф. Точніше, це за вас вирішить напрямок пір'я в даному разі. Якщо, от як у мене вдома, там дуже багато, то я можу собі вибирати. Зрозуміло. Тут ми підбираємо. Так, як всю сторону, воно, так, значить, буде на праве вухо. Ліцева сторона буде туди. Так, ось так, значить, угу. Це на праве вухо. Повертаєте так, так, щоб був на праве вухо. І зразу два пір'ячка до куці складати? Так, якщо багато пір'їв, я поясню, якщо багато є більш ніж два, навіть якщо два, там хтось незручно, ну, комусь незручно з ними працювати, то можна спочатку так, от з'єднати їх і обмотати ниткою з клеєм. Ось. Або надійніше було. Да, або зразу, як в даному, в нашому випадку, давайте зразу ми на клей і туди будемо вставляти. Беремо клей ПВА. Можна, в принципі, будь-який, але чим хороший ПВА, тому що він, коли висихає, він прозорий. Але тут інший момент, він довго сохне і він досить рідкий. Тому треба дуже обережно, щоб клей не пішов на вищі напір'я, інакше воно дуже краплиночку маленьку. Да, злипнеться і потім ми нічого не зробимо. Якщо крупні пір'я, можливо, треба підрізати, бо дуже буде стирчати. Значить, трошки давайте я покажу. Кінчики підрізати. Так, трішки, особливо, так, якщо великі пір'я, краще підрізати так. Бо воно зайве не потрібно нам. Маленьке не треба. Угу. Ну, от ви вже дивіться там самі, як так, воно. Щоб, ну, так. О. Далі. Пару крапелек клею. Багато треба слухати. Зараз. Трошечки ідіть на отак, щоб воно одне до одного також приклеїлось. Ні, вам вже не лишилося. Так. З'єднали, розправили так, щоб більш-менш рівно було. Далі. Далі вставляємо його в нашу основу. Розправляємо там акуратно. Все, коли нам вже все подобається, як воно тут лежить, тоді ми беремо плоскогубці. І бажано з першої спроби не тиснути в усі боки. Примірилось, так. І зажимаємо якомога сильніше. Наше перше перо, пір'ячко. Наші прикраси, я б сказала, неймовірної красоти готові. Ось такі вони в нас вийшли. В кого який колір, в мене ось мені під плаття. Я думаю, що це буде дуже гарним доповненням до будь-якого образу і до будь-якого вечірнього плаття, так? Або, наприклад, на Новий рік. Під сині джинси. Під сині джинси, так. Але це потрібно бути дуже креативним і сміливим, щоб таке на себе одягнути. Ну що ж, дякуємо вам за такий гарний майстер-клас. Будь ласка, дякую, що запросили. Ну, я що ж, пропоную приміряти. Ми сміливі, так, і креативні, тому ми одягнемо обов'язково вироби, ще й зроблені власноруч. Ось така у нас сьогодні цікава і дуже трудоємка, як сказати правильно? Ювелірна робота. Ювелірна робота. І така, яку ми ще не робили. Таку, яку ми ще не робили. Так, якщо ви не встигли переглянути нашу програму, обов'язково заходіть на наш сайт handmade.mtrk.com.ua і дивіться обов'язково цю програму і спробуйте зробити таке вдома. Ну або ж, якщо ви хочете потрапити як майстер сюди на місці Ілони, на тому ж сайті переходьте в рубрику «Ваші пропозиції» і залишайте там свої заявки на участь в програмі. Ну або, власне, свої ідеї, які ми намагатимемося втілити в життя в цій студії. З вами була програма «Handmade» і наша сьогоднішня чудова гостя Ілона. Обов'язково до нас приходіть з новими ідеями, ми будемо вас дуже чекати. Дякую. І вироби це обов'язково збережемо. Ну, а з вами був я, Андрій, Іра, і сьогоднішня наша гостя Ілона Бройська. До нових зустрічей, щасливо! Пока!